Що ж, розпочинаємо ми з бахмутського напрямку. Тут ситуація складна, як я вже сказав, і намагається ворог і далі тиснути з трьох сторін на саме місто Бахмут. Зі сходу ми бачимо, що от так звана забахмутка, тобто та територія, яка на схід від річки Бахмутки, тут от в сірій зоні залишилось небагато, і ми розуміємо, що сіра зона це означає, що і ворог і. Наші війська тут зараз не закріплені. Тут відбуваються бої. Однак пам'ятаємо ще, згадуємо, що напередодні з'явилось відео, як російські війська встановили прапор свій свою ганчірку на схід від Бахмутки. Наша артилерія знесла просто ту будівлю. Вона була звісно закинута наполовину, зруйнована. Там людей, звісно, не було. Просто знесли з арти, щоб цей прапор навіть там не майорівся, і навіть там його не було й і близької і цього духу цієї ганчірки. Ось. Ну і також ми розуміємо, що на південь на Бахму тиснуть, от, з напрямку, Опитне Іванград. Ну і з півночі також це нагадаю: село Ягідне. Село Ягідне і також Берхівка це є такий плацдарм, який. Нам зараз загрожує, це невеличкий плацдарм, але він загрожує нам, тому що Хромове це те село, через яке проходить траса з Бахмута. Дорога з Бахмута на часів яр. Це одна, практично з двох доріг, яка залишилися для логістики, для тилового забезпечення. Ось ми бачимо також, що є траса Бахмут-Костянтинівка через Іванівське, але що траса бахмут костянтинівка що траса. Бахмут часів яр через Фромова, Вони під вогневим контролем. Вони прострілюються ворогом, тому вони небезпечні все одно, і це чудово. Всі розуміють. Ну але також є ще ґрунтові дороги, які. Дещо безпечніше пролягають, але вони все таки ґрунтові. Зараз весна вже, і не гусеничним транспортом, колісним там досить складно їхати. Гусеничним транспортом, звісно, реально їхати туди, І таким чином власне відбувається логістичне забезпечення. Ну відбувається також і ротації. і Те, що там говорять російські пропагандисти, дуже часто що там мовляв Бахмут залишають українські війська, показують якісь там кадри, знайдені в інтернеті, як йде якийсь підрозділ, нібито з ну, з Бахмуту, не нібито а з Бахмуту, але. Це насправді відбувається ротація. Деякі підрозділи виводяться деякі заводяться нові свіжі для підсилення. Тому це нормально. Бахмут ніхто не залишав. І як сказав президент України Володимир Зеленський, напередодні що на попередній ставці Верховного головнокомандувача було ухвалено рішення як залужним, так і начальником генштабу Шапталу Шапталою, так і. Сказав, підтримав те, що в Бахмуті потрібно залишатися, і командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Тому всі ключові генерали, які відповідають на стратегічному рівні за Бахмут, звісно, вони висловлюються за те, щоб залишати гарнізон в Бахмуті, за те, щоб не залишати місто, не покидати місто, і зрозуміло пояснюється тим, що якщо ми Бахмут залишимо. То далі буде це ж саме в часовому яру, та саме буде в Костянтинівці, і далі полізуть окупанти на Слов'янськ і Краматорськ. Хоча, звісно, ситуація складна і також нагадаю, що намагаються далі росіяни тиснути з півночі також в районі. Ось Уріхова Василівка і Берхівка, так. Хоча, от ми бачимо, що дубова Василівка вона досі в сірій зоні і не захоплена ворогом. Ну і я нагадаю також, що от окупанти, зокрема, ось Пригожин ватажок в Вагнерівці. Він озвучував своє побоювання, що Збройні Сили України можуть завдати такого досить неочікуваного контрудару, і двома флановими ударами: один в районі Іванівська Хромове Бахмута, інший з веселого. Так, ось ми бачимо на південь від Сіверська. Можуть на думку Пригожина, так. Провести такі два контрудари, і таким чином з флангів можуть бути знищені ворожі війська вагнерівці, і таким чином може навіть бути загроза оточення. Тобто, поки вагнерівці оточують чи намагаються оточити український гарнізон в Бахмуті. Інші інші сили українські можуть спробувати оточити самих вагнерівців. Це така фобія, такий страх є в пригожений. Тому, ніби так закликав там Міністерство оборони Російської Федерації, там генералів Російських звернути на це увагу, надати йому якесь підкріплення, щоб захистити фланги свого окупаційного угруповання в районі Солодару Красної Гори. Зокрема, ось якщо ж ми говоримо про інші напрямки. На південь від Бахмута, то зрозуміло, що це Авдіївка. В Авдіївці непроста ситуація. Тут ворог активізувався, і також ми бачимо, що оновлення є карти. Діп Стейт зрозуміло, що. Не факт, що російські окупанти за добу так просунулись. Скоріше за все, це про це просування було за якийсь більший проміжок часу однак, оновлення відбулося за попередню добу, і ми бачимо, що от за цим оновленням росіяни, використовуючи плацдарм водяному, вони просунулися в бік на північ до Сєвєрного. Ну і також ми бачимо, що намагаються далі тиснути на невельське а російські окупанти однак в Невельському. До Невельського вони не просунулися разом з тим. Ми також бачимо, що далі з Новоселівки Другої в районі Красногорівки просуваються далі на північ, на північну частину Бахмута насуваються окупанти, використовуючи ось цей плацдарм. Ну і ми бачимо, що тактика дуже схожа як тактика використання військ в Бахмуті, так тобто намагається створити два кільця: перше кільце безпосередньо все саме місто оточити, на півкільця спочатку далі кільце хочуть. Ну і ще потім одне кільце для того, щоб гарантувати собі, що логістика українська не буде дотягуватися до гарнізону, який може бути там в напівоточенні. Тому бачимо так, що Авдіївку намагаються оточити ось одне кільце з опитного їхні угруповання тиснуть на Авдіївку з південного заходу, намагаючись зайти в тил. Далі вони використають очевидно свої війська в веселому, куди вони зайшли, і намагатимуться також оточити Авдіївку з півночі. Ну і також. Намагаються в районі Первомайського просунутися для того, щоб потім створити ось це більше кільце. Ну і також використовують цей плацдарм на південний захід від Авдіївки, щоб просуватися по трасі. Ми бачимо, що це траса на Покровськ, також дуже важлива. І тут такий трикутник можна сказати, також стратегічно важливий. Тому бачимо, що тактику використовують вони вже стало випробувану. Однак, Авдіївка, вона. Не по зубах російським військам в будь-якому разі тут ситуація все таки інша зараз ніж в Бахмуті, і навряд чи буде якась загроза на Авдіївському напрямку для українського гарнізону. Принаймні, такого критичного нічого не буде, як зараз було в районі Бахмуту. Хоча зараз вже теж ситуація, хоч вона дуже важка, але все-таки більш контрольована ніж вона була, наприклад, ще кілька днів тому, в районі Бахмуту, там тиждень тому, коли взагалі була загроза повного оточення наших військ. В районі Мар'їнки тут ситуація теж складна. За попередню добу змін в Deep State Map немає, але знаємо чудово, що ворог дуже потужно тут тисне. Бачили неодноразово кадри Мар'їнки, що там не залишено практично нічого, жодного вцілілого немає. Будинку дехто навіть порівнює кадри зруйнованого міста Мар'їнка з знищеними ядерними вибухами в 45-му році японських міст Хіросіма і Нагасакі. Там ситуація, напевно, що не сильно відрізняється візуально, тому що скільки було скинуто там бомб, снарядів, артилерії, скільки разів снаряди падали в Мар'їнці, то напевно, що сукупний якби еквівалент потужності вибуху, він дійсно може відповідати невеликому тактичному ядерному удару, якщо ми говоримо про саме руйнування капітальних будівель. Ну і в напрямку Вугледару тут ситуація без змін уже тривалий час, намагаються далі тиснути з боку Микільських дач з боку Павлівки на Вугледар. Зрозуміло, що з Павлівки тут йде природня перешкода, так Кашлагач, річка. А от з микільських дач все-таки окупантам простіше атакувати Вугледар. Вони це, це намагаються робити, однак. Намагаються робити, однак ніяких успіхів у них навіть тактичного рівня немає. Ну і ще поговоримо трішки про напрям Кремінної. В напрямку Кремінної тут ситуація теж непроста. Якщо за попередню добу тут особливих змін немає, то от зрештою за попередні дні вони були. І ми бачимо, що все-таки все в районі Діброве російські війська. На жаль, просунулися ця лісиста місцевість. Там воюють також спецпризначенці російські, які вміють воювати в таких лісистих місцевостях. Ну, хоча і українські воїни також вміють воювати в лісах. Є наші підрозділи Єгерські, є сили спеціальних операцій, є, є окремі загони десантно-штурмових військ, які також вміють працювати в такій місцевості. Є також гірсько-штурмові батальйони, бригади, тому зрештою сили можна сказати тут рівні за навиками. Однак росіяни тиснуть вони все таки кількістю, так тому що вони нагнали досить велику кількість резервів. Тут є все таки в них тут ось ці підрозділи барс, є їхні мобілізовані, є залишки. Недобитки ось цих військ, так званих ХЛНР, і вся ця збірна солянка, вона разом все-таки має велику кількість особового складу, і тому вони тут намагаються тиснути. Ну і також за останню добу, те, що ми побачили на карті Deep State Map, те, що вони все-таки в бік Невського просунулись трішки, Ну очевидно, мова йде про пару посадок або навіть про одну посадку. Далі детальніше будемо стежити, яка ситуація в напрямку з Кремінною. Ну і додам, що на Харківщині залишається окупована частинка території в районі дворічного. Тут росіяни, попри постійні також спроби штурмувати, далі не змогли просунутися. Ось вони в грянаківці закріпилися, однак далі їх стримує річка Оскіли, і далі вони просунутися не можуть. Однак, тому що форсування річок у них ну, це такий трагічний для них досвід, особливо згадуючи. Білогорівку, як вони форсували Сіверський Донець, тому вони другий раз, очевидно, не ризикують робити такі не зовсім придумані кроки, як були в Білогорівці, щоб не були вони там знищені під час цієї переправи. Ну і загалом скажу, що ситуація така, що да, так, ініціатива досі за Російською Федерацією на ключових напрямках. Однак ми бачимо, що росіяни дуже багато палять свого ресурсу і з такими темпами, попри те, що і в нас є втрати теж, але все одно Росіяни мають більше втрат і вони Таким чином можуть за кілька місяців повністю спалити свої ресурси. Хоча ми не виключаємо, що в Росії можуть бути ще якісь там хвилі мобілізації. А разом з тим, кожна наступна хвиля мобілізації росіян вона зменшує професійність підрозділів, адже вимивається професійно особовий склад, набираються мобілізанти, які особливо воювати не вміють. На цьому в мене все свої побажання, коментарі і запитання. Пишіть під youtube трансляцію в коментарях.